Міністр освіти України Лілія Гриневич прокоментувала пропозицію Міносвіти вилучити з підручників української мови поняття «солов'їна мова». Міністр додала, це поняття можна і треба використовувати. Про це повідомляє урядовий портал. Поняття «солов'їна мова» по відношенню до української мови треба використовувати. Можна і треба. І це вже і поетична традиція, і це стало частиною нашої культури. І мені здається, що якщо ми говоримо про методичні рекомендації, які були щодо антидискримінаційної експертизи, це якраз її слабкі місця. Це такі приведені недолугі цілком приклади. І саме тому я як міністр дала доручення повернути ці методичні рекомендації для аналізу і до опрацювання. Розповіла й про питання сімейних цінностей, адже окремі ЗМІ ширять інформацію про те, що міністр повідомила, що підручники вже третій рік поспіль проходять антидискримінаційну експертизу. Усі, хто виконує цю експертизу, підручники пройшли навчання на сертифікаційній програмі є кандидатами і докторами наук, які представляють різні заклади вищої освіти, громадські організації України чи є відповідними співробітниками МОН. Перш за все, важливо уточнити, що антидискримінаційна експертиза не є гендерною. Вона стосується протидії дискримінації за етнічним походженням, дискримінації за віком, статтю, станом здоров'я тощо. Адже в підручниках було дуже багато неприпустимих ситуацій, каже пані Гриневич. І зараз для нас пріоритетом є інклюзивна освіта. Лілія Гриневич підкреслила, що Міністерство освіти і науки усіляко підтримує розвиток сім'ї та можливості батьків виховувати дітей. Антидискримінаційна експертиза не підриває поняття сімейних цінностей. Більше того, я хочу, користуючись цією нагодою, сказати, що для нас сімейні цінності мають надзвичайно велике значення. І ми зацікавлені в тому, щоб дитина могла жити у повній сім'ї, мати батька і матір, і так само, щоб в цій сім'ї було спілкування з іншими поколіннями. Міністерство освіти і науки завжди буде стояти на сторожі всіх тих принципів державності, які означені в Конституції. Лілія Гриневич каже, було зауваження антидискримінаційної експертизи до одного з підручників, де у конкретному завданні, яке звучало так, виконуйте це завдання з батьками, була рекомендація в цьому конкретному завданні замінити слово «батьки» на «родичі». Вона обґрунтувала цю правку тим, що сьогодні 3 мільйони дітей проживають у неповних сім'ях, а це майже 40%. Деякі з них втратили батька чи матір на фронті. Є також ситуація, коли батьки йдуть на заробітки, діти живуть з родичами. Тому мета цієї правки – з більшим розумінням ставитися до індивідуальної ситуації кожної конкретної дитини. Варто також додати, що відповідні методичні рекомендації для проведення антидискримінаційної експертизи були погоджені Інститутом педагогіки України.